веселі пісні, конкурси, батути, ігри та аніматори. Що ще потрібно для справжнього дитячого свята? З нагоди Міжнародного дня захисту дітей Українська морська партія Сергія Ківалова організувала десятки свят для маленьких одеситів в усіх районах міста. Місцеві мешканці двору за адресою Зоопаркова 12 кажуть, що такі святкові програми тут влаштовують не вперше. Одесити приходять цілими сім'ями. А ви з ким прийшли? З дітьми своїми, 9-літніми двойняшками Маргарита і Ігорем. Регулярно проводять у нас мероприятия, дуже подобається аніматори, шоу, вата. Все для дітей. Нравится. Очень нравится. Праздник очень классный. И даже вата раздают вкусно. Сладкая вата бесплатная и батут есть. Розваги для сотень дітей також підготував у парку перемоги депутат фракції Української морської партії Сергія Ківалова в Одеській міськраді Вадим Підгородинський. В одному з найулюбленіших місць відпочинку одеситів на малечі очікували батути, шоу-аніматорів, подарунки, змагання та конкурси. Після тривалого карантину діти особливо радіють таким зустрічам. Вообще идея здорова, после 2-3-месячного карантина, дети уже настолько одичали и настолько истосковались по праздникам, конкурсам, фестивалям, каким-то вообще радостям и каким-то таким тусовкам веселым, жизненным. Для них это, конечно, глоток свежего воздуха. Часто посещаем, потому что здесь живем прямо в парке, поэтому посещаем. Здорово, спасибо. Может, еще в школу попадем к Ківалову, мы идем в первый класс. До Дня захисту дітей на святі провели цікавий конкурс малюнка «Діти малюють світ». Маленькі одесити зображали світ своїми очима, за що отримали солодкі подарунки. Это был конкурс рисования, нарисовать, как дети представляют мир. Мы рисовали там замок, там людей, там много чего. Дружных людей. Да, да. Солнышко. Потому что у нас была команда «Солнышко», и мы решили тоже нарисовать солнышко. Аніматори підготували танцювальне шоу з мильними бульбашками. Гуляю в парке 2-3 раза в день, и очень нечасто в последнее время происходит мероприятие. И мы приходим, и на нашем любимом пятачке происходит такое действие, мы обрадовались, конечно. Міжнародний день захисту дітей продовжить святкувати в усіх районах Одеси. Реалізація програм підтримки дітей була і залишається одним з головних напрямків роботи Української морської партії Сергія Ківалова.